2024 рік став найспекотнішим за всі роки дослідження погоди. Останні 5 років щороку відбувається підвищення середньої температури на 1 градус. Саме тому постійно зростає потреба в системах охолодження для підтримки комфортного мікроклімату в сучасних будівлях. Традиційні системи кондиціонування часто споживають багато енергії та створюють дискомфорт через протяги та шум. Натомість технологія поверхневого охолодження, наприклад, холодні стіни, холодна стеля, холодна підлога, стає все більш популярною завдяки своїм трьом ключовим перевагам. Відсутність негативного впливу на здоров'я, природний комфорт, значно нижчі експлуатаційні витрати. В Україні ця технологія теж набуває популярності. Завдяки своїм особливостям поверхневі системи можуть повністю задовольнити потреби як в теплі, так і в охолодженні. Про них сьогодні і поговоримо. Глобальне потепління – це не маркетинговий міф, а сумна реальність. Зростання середньорічних температур призводить до серйозних наслідків. Велике навантаження на електромережі через роботу кондиціонерів, випадки аномальної спеки та більш довготривалі її періоди. Негативний вплив на здоров'я, особливо дітей і літніх людей. Зростання рівня вологості та ризик утворення цвілі. І більш глобальні проблеми, як засуха, таяння льодовиків та підвищення рівня океану. Саме тому все більше уваги приділяється поверхневому охолодженню, яке забезпечує рівномірний розподіл прохолоди, знижує енергоспоживання та робить приміщення комфортнішим. Система поверхневого охолодження, така як холодна стіна чи холодна стеля, функціонує за принципом випромінення. Холодоносій рівномірно розподіляється по площині конструкцій, забезпечуючи комфортний теплообмін без потоків холодного повітря. При поверхневому охолодженні температура поверхень підтримується в межах плюс 19-21 градусів, а температура повітря становить 25-27. Завдяки особливостям терморегуляції організму, в такому випадку людина відчуває середню температуру на рівні плюс 23-24 градуси, оптимально для літнього періоду. У разі охолодження підлогою додається ще один фактор – безпосередній контакт із холодною поверхнею. В Європі стандарти обмежують мінімальну температуру підлоги на рівні плюс 20 градусів, що є безпечним, але комфортність цього параметра може бути індивідуальною. Тому підлогу використовувати на охолодження можна і треба, але температура холодоносія в цьому разі має бути більшою. Також важливо враховувати вологість повітря. Влітку вона може підвищуватися та спричиняти конденсацію на холодних поверхнях, що може пошкодити оздоблення приміщень. Бренд Uponor є одним із лідерів у створенні та успішному застосуванні систем поверхневого охолодження. Uponor пропонує кілька варіантів рішень. Uponor Fix – це система, що монтується на поверхні стін чи стелі. Вона є системою мокрого монтажу, тобто з використанням стяжки. Вона складається з фіксуючих траків та труб відповідного діаметру, що монтується у пазах. Після цього виконується штукатурення поверхень. Uponor Thermatop – це суха модульна стальова система, що монтується на підвісних конструкціях і стандартних CD-профілів для гіпсокартону. Це рішення дозволяє контролювати та змінювати висоту стель залежно від обраних просторово-дизайнерських рішень. Одночасно інші інженерні системи, такі як пожежогасіння, вентиляційні канали, електричні мережі і так далі, можна прокладати між трубною системою та перекриттям будівлі. В цій системі використовується металопластик від труби. Uponor Thermatop – це ідеальне рішення для комерційних та офісних будівель. Uponor Renovis – це система гіпсокартонних панелей товщиною 15 мм, які повноцінно інтегровані труби Uponor PEX A діаметром 9,9 мм. Використання таких панелей одночасно закриває задачу вирівнювання стін, стелі або ж створення нових просторових структур у приміщенні. Після її монтажу немає потреби у виконанні чорнової стяжки стін чи стелі. Майстер переходить одразу до штукатурки і фінішного оздоблення поверху. Монтаж системи можна здійснювати без попереднього демонтажу покриттів стін та стелі та відразу ж запускати її в роботу. Uponor TAPS – це система полімерних труб, які інтегруються в бетонну конструкцію стелі, що робить систему повністю безшумною. Ця система є однією із найпопулярніших при будівлі нових офісних приміщень. Починаючи з 1997 року, дана система була змонтована уже в понад 1000 будівлях. Система сумісна з відновлюваними джерелами енергії. Uponor TAPS здатна акумулювати холод вночі, щоб вдень зладжувати піки і зменшувати навантаження на холодогенератор.
Для максимальної ефективності та безпеки роботи поверхневих систем охолодження Uponor пропонує систему автоматизації SMATRIX. Система автоматизації Uponor SMATRIX обчислює та планує оптимальні алгоритми роботи системи, тим самим знижує енергоспоживання та забезпечує стабільні параметри мікроклімату. Крім того, система SMATRIX попереджає виникнення конденсату на поверхнях, що є критично важливим для збереження конструкції та комфорту в приміщенні. Також система Uponor SMATRIX може синхронізувати перемикання режиму опалення на режим охолодження з відповідними джерелами, наприклад, тепловим насосом, а також одночасно працювати на охолодження та опалення у випадку двох різних джерел. Отже, система поверхневе охолодження має низку переваг в порівнянні із іншими системами, а саме енергоефективність. Споживання електроенергії систем поверхневого охолодження значно нижче, ніж кондиціонерів. Відсутність протягів та шуму. Рівномірне розподілення холоду по всьому приміщенню. Універсальність. Такі рішення можна реалізовувати як у нових будівлях, так і під час відбудови. Екологічність забезпечує використання охолодженої води замість фреонів. Розумна автоматизація. Підключення системи автоматизації дозволяє оптимізувати роботу охолодження та захищає від утворення конденсату. Але основною перевагою я б назвав можливість реалізації опалення та охолодження за допомогою поверхневої системи. Тобто в одні і ті ж трубопроводи можна подавати теплоносій опалення в зимовий період та холодоносій влітку. Варто зазначити, що опалення ефективніше працює від підлоги та стін, а охолодження від стелі та стін. Також важлива площа поверхні. Часто охолодження підлогою ефективніше, бо площі активних стін в приміщенні недостатньо. Реалізація охолодження через поверхневі системи – це не лише модно, а й ефективно та раціонально. На цьому все. Робіть свої інженерні системи ефективними. Побачимось!